Хочу подякувати вам за ваш приїзд, за підтримку. Ми дійсно вам дуже вдячні за той пласт важливих кроків фінансової підтримки, яку ви зробили для нас упродовж всього періоду, напевно, нашої держави. Але, тим не менш, упродовж з 24 числа це дуже важлива боротьба з викликом агресії Російської Федерації. Я думаю, що ми сьогодні будемо говорити не тільки слова вдячності, але й про майбутню спроможність України витримати агресію Росії, спроможність нашого бюджету витримати такі фінансові виклики, як нам пройти енергетичну кризу і дефіцит української економіки через війну Росії проти нас. Все по черзі. Є питання ще з одного. Анонс застільки Yes, of course.